Доброго дня усім, хто продовжує цей інформаційний день разом із телеканалом АТР. Найближчі 3 години у цій студії для вас працюватиме Аріна Блохіна, і ми будемо говорити, зокрема, цієї години про мітинги під Верховною Радою, кому вони вигідні, хто за них платить, хто залишився і які цілі надалі переслідують люди, які залишаються біля будівлі парламенту. А власне зараз ми вже можемо привітати першого гостя моєї студії. Це Сергій Гришин, заступник головного редактора видання РБК Україна. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня. Також ми чекаємо у цій студії позафракційного народного депутата Юрія Дерев'янка. Він долучиться до нашого ефіру вже найближчим часом. Поки що ж ми розпочинаємо цю розмову із Сергієм. Нагадую нашим глядачам, що слідкувати за прямим ефіром телеканалу АТР ви можете також у соцмережі Facebook. Власне, давайте починати. Пане Сергію, сьогодні з'явилася ось така цікава інформація. Її оприлюднив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, так що частково деякі намети, які знаходяться під Верховною Радою, фінансуються колишнім депутатом-регіоналом Володимиром Олійником. Що вам про це відомо? Тому що ми бачили навіть, мали змогу побачити і почути уривок. Так? І я попрошу зараз його показати також нашим глядачам, хто ще не бачив уривок, у якому сам Володимир Олійник говорить про те, що дійсно деякі черкаські намети профінансував він. Попрошу показати зараз. Подивимося, потім повернемося до цього. А поки що послухаємо пана Сергія думку. Ну, власне, хто ж фінансує цей, так би мовити, Майдан? Говорити конкретно про цей випадок, мені здається, що міністр трошки маніпулює, тому що на цьому відео, яке, я думаю, ми згодом побачимо, Олійник в ефірі, я так розумію, радіостанції якоїсь московської, говорить, що він фінансує один намет з якимось людьми з Черкас. І знову ж таки, це ж його слова. І от я їхав сюди, я думаю, можливо, редакторська група пошукає, вже є відповідь Олійника на слова Авакова, в Фейсбуці так само. Ну, складно сказати, хто це фінансує. Ясна річ, що я спостерігач, я журналіст, я не займаюся розслідуваннями. Але то, що це фінансується, це очевидно, да? Тому що ми розуміємо, що наметове містечко і його функціонування, навіть мінімальне, там ці дрова, логістика, їжа і так далі. З першого дня працює кухня, це все потребує певних грошей. Я думаю, що наш гість наступний, який трошки затримається, Юрій Дерев'янко, який активно дуже участь, поки я спостерігав, я бачу, що активну участь він приймає в цьому всьому. Ми йому разом зможемо задати ці питання і послухаємо, що він нам на це відповість. Так, але, власне, така відбулася ситуація, що спершу так на цей мітинг, на цей, так би мовити, Майдан прийшли усі. І Демальянс, і Рух Нових Сил, і Автомайдан. Тобто там була велика кількість тих, хто формував цей склад. Потім відбувся розкол. Тобто відповідальність нестиме лише одна партія, Рух Нових Сил. Це те, що було задекларовано, скажімо так, з трибуни біля Верховної Ради. Чому відбувся цей розкол, на вашу думку? Я не знаю, чи це можна назвати розколом. Я не знаю взагалі, хто там з цих людей, які спікери або лідери цього наметового містечка, хто з них реально представляє Рух Нових Сил, тому що, якщо ми бачимо по стрічках, і по тому, що я там спостерігав протягом 5 днів, найактивніші 2 депутати – це Єгор Соболєв і Семен Семенченко, вони входять до фракції «Самопоміч». Тут треба про це не забувати. Ніби партія там не присутня, але ці 2 депутати вони від «Самопомочі». І я не знаю, чи це розкол, але вже в перший день, коли ввечері вже стало ясно, коли почали розбити табір, багато з політичних сил вже якось так відмежувалося і почали спостерігати збоку. Наприклад, Національний корпус. Вони були поруч завжди, вони навіть там частина керівництва цього Національного корпусу жили в готелі «Київ», тобто поруч. Я з ними мав змогу спілкуватися. Вони кажуть, ми дивимося, ми не втручаємось, ми тут ніби є, але нам не все тут подобається. Тут також треба говорити, що оф-рекорд багато хто з них говорив з різних політичних сил, що вони проти цього табору, що не було домовленості ставити намети посеред проїжджої частини, що це провокація, в принципі, до силових дій з боку правоохоронців. І знову ж таки, чи це розкол, чи не розкол, не ясно, подивимося. Взагалі не ясно, про що вони домовилися. Якщо подивитись на сайті цієї великої політичної реформи, якщо не помиляюсь, так цей сайт називався, надзвичайно багато політичних партій там було, в тому числі громадських організацій, там таких як Рух Чесно, Центр протидії корупції, але мені здається, їх просто там взагалі не було. Реально. І, тобто, якісь їхні спікери в перший день були, і все, і на тому все закінчилося. Я думаю, це через, власне, цей табір. Думаю, що багато хто не готовий був брати участь в цьому таборі.
Але ж цей мітинг, він готувався досить заздалегідь, За так, і місяць. про нього 20 вересня, якщо не помиляюся, оголошували. То тоді, як виходить, що не було спочатку скоординованого якогось плану, чи просто Саакашвілі разом зі своєю політичною силою вирішили йти ва-банк, коли вони побачили, що людей не так багато прийшло, як вони очікували у перший день. І він вирішив вже, щоб це була не одноденна акція протесту, а пролонгована? Ну, на мою думку, акція провалилась, в принципі, да? От на мою думку особисто, тому що місяць її анонсували, багато було, ну реально там всі там, от ми зустрічалися навіть в неробочі дні з колегами-журналістами для того, щоб перед початком акції думали, як її висвітлювати, рахували, які можуть бути наслідки, що може відбуватися. Реально, слухайте, ну в пік акції було до 5 тисяч людей, в пік. Із них, ну так суб'єктивно, 4 тисячі – це партійний якийсь актив з прапорами і 1000 людей, які просто прийшли. Ясно, що такою кількістю людей тут в Києві нікого не здивуєш і до Майдану, а після Майдану так тим більше. Да? І мені здається, що акція провелася, і тому багато хто з політиків вирішив в ній не брати участь. А я не знаю, чи це рух нових сил іде ва-банк, чи Семен Семенченко, чи Єгор Соболєв, чи Юрій Дерев'янко. Юрій Дерев'янко яку політичну партію зараз представляє? Політичну силу? Я не знаю. В нього є партія «Воля», наприклад. «Воля». Та, але він ніби входить до цього руху нових сил. Ми почуємо Юрія Дерев'янка, він взагалі приїде мені до цікаво, нас. чи хтось має не то, що вплив, а хоча б якісь домовленості постійно з Михайлом Саакашвілі, тому що я з ним спостерігаю, як глядач, знову ж таки. Мені здається, що він сам плану не має, що він діє хаотично. Ну, мені так здається. Можливо, він такий план, що так виглядало. Мені здається, що він виглядає хаотично. Ну, знаєте, такі чутки були позавчора чи вчора. Що на вчорашньому вічі, наприклад, які вони проводили о 12-й годині, він, наприклад, викреслив з списку виступаючих Мустафу Найєма. З якихось своїх причин. А Мустафа там виступав. Це насправді цікава інтрига. І от я думаю, що може пан Юрій нам зможе про це розказати, коли прийде, звісно. Так, хочеться трошки внести розуміння щодо того, що наразі відбувається. Поки ми чекаємо Юрія Дерев'янка, ми повернемося безпосередньо до будівлі Верховної Ради України. Що там наразі відбувається, оскільки тиждень не пленарний, все ж таки скільки людей залишається, яка ситуація там станом на цю хвилину, ми запитаємо у кореспондента телеканалу АТР Оксани Гуцул з нами на прямому зв'язку. Оксано, розкажи, будь ласка, подробиці, як сьогодні проходить день біля будівлі парламенту. Так, сьогодні тут людей насправді не так і багато, близько 200, тут десь 50 наметів. Люди гріються, насправді на вулиці дуже холодно, люди гріються чаєм, зараз у них обід, там подають теж гарячі такі зігріваючу їжу. Насправді нам тут наметове містечко можна поділити на такі собі дві частини. Перша на вулиці Грушевську. Більшість людей тут мають за плечима якийсь військовий досвід, а також на площі Конституції там уже більш цивільні активісти. Вони кажуть, що будуть тут залишатись до останнього, до переможного, як мінімум до п'ятниці так точно, оскільки в п'ятницю спливає термін так званого ультиматуму до Петра Олексійовича. Дякую. Оксана Гуцул, кореспондент телеканалу АТР, розповіла нам про те, що відбувається сьогодні біля будівлі парламенту. Близько 50 наметів, 200 людей залишаються висловлювати свій протест біля будівлі Верховної Ради України. Ми повертаємося до розмови. Сергій Гришин, заступник головного редактора РБК «Україна» у моїй студії. Сергію, ви от сказали, що вже з'явилася відповідь пана Володимира Олійника, колишнього депутата регіонала, який сказав, що фінансує там одну черкаську палатку. Такою хочу зацитувати, що Олійник вважає, спершу давайте послухаємо, що він сказав, так, маємо можливість почути, що він сказав на радіо, а потім повернемося до його відповіді, прошу. А с вашей точки зрения, то, что происходит в Киеве, это скорее хорошая новость? Я вам скажу, я не только поддерживаю, там стоит одна моя палатка, я ее финансирую, там черкащане, поэтому они обратились ко мне, я их долго знаю и знаю их на такую... Что такое «я финансирую палатку»? Ну, есть затраты, связанные с содержанием, питанием, семьи поддержать и так далее, я финансово поддерживаю. Я об этом заявил публично и так далее. Ну, власне, і у своєму Фейсбуці Володимир Олійник так само сказав, що фінансує лише одну палатку. Утім, також написав про те, що, цитую, 150 тысяч гривен по моей просьбе дали украинские бизнесмены, которых достала нынешняя власть. И это деньги не за Михо, а против Порошенко. Но, подчеркиваю, акции в рамках закона. Ничего противоправного в том, что митингующих обеспечили теплыми вещами, питанием и теплом, нет.
Пане Сергію, як ви гадаєте, ось це наметове містечко, так, яке, можливо, спричинило певний відхід, так, сил, які спершу формували цей мітинг від того, що там наразі відбувається. Люди були, ті, хто, можливо, самі все ж таки готові були, так, а не за ці 150 тисяч гривень і інші суми вийти, вони були готові до такого от пролонгованого дійства і до того, що це проросте в наметове містечко? Чи все ж таки люди, які йшли, вони не розраховували там стояти під політичними прапорами? Ну, на мою думку, що не розраховували. І це, власне, показує, що їх там і нема. Тобто ці люди, які були учасниками акції в перший день, не партійні активі якісь, а просто люди, вони, власне, ввечері пішли. Лишились там партійні активісти, якісь, я не знаю, як правильно назвати, чесно кажучи, підібрати коректне слово до тих людей, які навколо Семена Семенченка. Їх там було близько сотні людей. І ну, вони там є, вони живуть в цьому таборі, для них це нормально. А мені здається, що люди були не готові. Більше того, от ви зазначили перед включенням, Оксана, що не сесійний тиждень цей, да? Наступний теж не сесійний. Тому раціонального... Я не бачу рацію там тримати цей табір. Да? Ну, вони сидять і сидять там. А що вони там роблять? Ну, в тому сенсі, що Рада не працює. Якщо там перші з вівторка по четвер це говорилося... Давайте згадаємо, що коли поставили намети, Єгор Соболєв і, здається, Юрій Дерев'янко, якщо не помиляюсь, вони сказали, що табір буде стояти до четверга для того, щоб це буде такий певний тиск на депутатів, щоб вони проголосували ці законопроекти, які вони вимагають і так далі. Окей, це було більш-менш зрозуміло. Ну окей, четвер пройшов, щось проголосували, щось не проголосували, тепер 2 тижні вихід несесійних. Тобто вони там сидять, я в цьому рацію не бачу. Щодо, якщо повертатись до Олійника, ну, він говорить, що він фінансує 1 намет. Потім він говорить, що якісь бізнесмени дали 150 тисяч. Ну, ми не можемо вірити йому або не вірити. Це просто його слова, реально. Він міг би, в принципі, сказати, що 150 мільйонів вони виділили. Ми ж розуміємо, як це підхоплюється соцмережами, що от регіонали фінансують Майдан. Понятно. Ну, не Майдан, а цей намети. Ага, все понятно. Рука Кремля, власне, про що постійно говорить там Ірина Геращенко, інші депутати провладні, що це все роблять кремлівські посіпаки там і так далі. Ну, це... Ну, але все ж таки ваше відчуття за Моє ідею відчуття? чи за гроші? Ну, я би так питання не ставив, чи за ідею, чи за гроші, тому що я точно не знаю. Але принаймні ті люди, які живуть зараз в таборі, спілкуючись з ними, вони взагалі не дуже розуміють. Про що от я от на суботньому вічі, там вони анонсували, що от військові зараз вийдуть і скажуть. І там виходили різні військовослужбовці, колишні, теперішні резервісти з батальйону з Айдару, з Азову, 3-й полк спецназу, ще якісь там ЗСУ. Я від них ніякої конкретики не чув. Це було, якщо узагальнити, це було, що Порошенко йде геть, крапка. Да? Тобто не було якоїсь конкретики, там, за що вони чи проти чого вони. Я не бачу в цих людях, які зараз там перебувають, щоб вони, в принципі, вони просто влаштували свій побут і живуть. От це моє відчуття. І тут не суттєво, за гроші вони чи не за гроші. Що рахувати за гроші? Ясно, що хтось фінансує, хтось провів цю польову кухню. Там готується їжа, хтось купує ці продукти. Це можна рахувати, що це за гроші, це не можна. Ну, люди собі просто споживають цю їжу. Вони, наприклад, грошима не беруть. Комусь, можливо, оплатили дорогу. Ну, я так думаю. Тому що там були якісь автобуси там, і так далі. Є там десятки людей, з якими я спілкувався, які щиро вірять в повалення режиму Порошенка. Ну, от, але у них немає, у них на один крок тільки. Я кажу, коли питаєш, а далі що, повалення режиму Порошенка? А далі ми розберемося. Ми вже своїх поставимо. Ну, слухайте, там багато популізму. На позавчорашньому вічі Саакашвілі сказав, от ви тут всі зібралися, ви будете народним парламентом, ми вас зробимо депутатами. Ну, Сергій, так от у мене питання. Ви говорите про те, що спілкувалися з людьми. От, ну, фактично, перші 3 вимоги, так, які були висунуті, це зняття недоторканності, антикорупційний суд і виборче законодавство. Недоторканність в Конституційному суді. Для того, щоб антикорупційний суд має бути президентський законопроект. Це все дуже довготривалі процеси. Так. Люди розуміють, про що вони говорять, коли вони говорять, що вони прийшли з 3 вимогами. В суботу, коли я в останній день з ними спілкувався, про ці 3 вимоги вже, в принципі, ніхто не згадував. Ті, що були от вівторок, середа, четвер, просто про це вже ніхто не говорить. Вже там говорять, хто має бути президентом, там ще щось, хто куди буде біжати, у разі повалення влади. Там, вже про це, в принципі, не говорять. Я маю на увазі не лідерів, які там спікери, а просто людей, з якими там спілкувався. От. Ну, а один з лідерів, я думаю, може прийдемо, в нього запитаємо.
Добре, ми з вами вже згадали про те, що наступні 2 тижні вони є непленарними. Верховна Рада не працює. Депутати, багато депутатів роз'їхались взагалі по округах, і вони навіть, можливо, не так пильно відслідковують ситуацію під парламентом. То, як ви гадаєте, будуть, от ваш такий прогноз, з ваших відчуттів виходячи, скільки люди стоятимуть ці 2 тижні до наступної пленарного тижня? Чи все ж таки розвалиться ця акція? Я питання зрозумів. Значить так, ті люди, які живуть на тому містечку, от ті там 100-150, я просто не знаю, скільки точно буде, можуть там жити і місяць. Якщо їх не будуть рухати, не будуть їх розганяти і так далі. Але по моїх відчуттях вони постійно провокують останні кілька днів якісь силові зіткнення, реально. Оця історія, коли вони намагались пронести пінопласт, це позавчора, здається, це було. Чи в я вже забув, я реально запутався в ці дні, коли вже, в четвер це було, коли вже Рада щось проголосувала, вже політики почали говорити, що все треба розходити, вже зі сцени оголосили, що це перемога. І тут раптом було все тихо, спокійно, десь біля 18-ї години, якщо не помиляюсь, Семен Семенченко з групою людей почали демонстративно з боку будинку офіцерів намагатись пронести, значить, там пінопласт, там якісь там труби, там ще щось. В принципі, давайте так, намети ж стоять. Якось же їх туди проносили потрошку, потихеньку, спокійно, без особливої протидії. А вони демонстративно це зробили. Мені це виглядало як провокування конфлікту реально з правоохоронцями. Мені здається, що цій групі людей постійно вони створюють щодня, вони знаходять якісь приводи для того, щоб влаштувати якусь бійку, якесь протистояння. Я розумію, з точки зору технології, що інакше ти людей не мобілізуєш. Воно собі буде так стояти і стояти. Вже, в принципі, в суботу і в неділю там було менше значно ЗМІ. Думаю, протягом цього тижня ще менше буде ЗМІ, якщо не буде ніяких зіткнень. Тому от вони, мені здається, провокують створення напруженості і якоїсь конфліктної ситуації. Я нагадаю також нашим глядачам, що упродовж майже тижня цієї акції протесту під будівлею парламенту 6 людей дістали певних поранень, 6 постраждалих і 3 були затримані правоохоронцями. А власне також давайте згадаємо те, який от конфлікт назрів не тільки у політичній площині, а також у соціальних мережах. От Єгор Соболєв, один з лідерів наразі цього руху, поставив ультиматум разом з учасниками цієї акції, дали чинному президенту, попрошу показати його слова, зараз вивести на екран, якщо маємо змогу, 5 робочих днів на внесення до парламенту законів про антикорупційний суд та про імпічмент. І порадив не гратися з тими, хто це проголошував. Безпосередньо ветерани війни за незалежність, так він називає людей, які озвучили цей ультиматум. А своєю чергою віце-спікер парламенту Ірина Геращенко відповіла йому таким чином. Так само прошу показати, якщо є можливість. Протягом 5 робочих днів сплатити суму зламаних у Верховній Раді мікрофонів, зняти з себе державний прапор і перестати використовувати його як плач гладіатора з дитячих коміксів, прибрати Маріїнський парк, прибрати свій хлам з проїжджої частини, розблокувати рух автомобілів в місті, яке і так потерпає від корок. Бачимо, що вже переходить так в такий вже саркастичного характеру набуває це протистояння між політичними силами. Як гадаєте, надалі будуть назрівати конфлікти такі між парламентськими групами? Я би хотів прокоментувати ці 2 дописи в Фейсбуці. Перше, це Єгора Соболєва, там було видно, що він разом з рухом визволення. Я би хотів дізнатися, про що таке рух визволення, тому що це назва з'явилася вже в процесі, це міжполітичне об'єднання чи якихось людей. А щодо Геращенка і Ірини, те, що вона написала, в принципі, справедливо, вона може так собі вважати, але мені це дуже нагадує заяви Ганни Герман часів Майдану. Типу, треба прибрати сміття, люди потерпають, значить, неможливо проїхати там і так далі. Це просто один в один, реально, на мою думку. У них різні цілі і задачі. Ірина Геращенко, віце-спікер від провладної коаліції, ясно, що вона буде всіляким чином говорити про те, що там зібрались маргінали і це все, вимагати там щось від них. Єгор Соболєв буде робити своє. Мені цікаво, реально, тільки нема кому це питання поставити, роль партії «Самопоміч» в цій історії, тому що треба не забувати, що Єгор Соболєв член фракції «Самопомочі», так само, як і Семен Семенченко, але я не бачу останніми днями. В перший день, якщо не помиляюсь, я бачив там Андрія Садового, який проходив, там щось дивився. Я не бачу, чи партія приймає цьому участь, можливо, вони вже, їх вже виключили з фракції чи з партії. Яким чином вони це підтримують? Чи це може самодіяльність вже цих конкретних депутатів і цей рух визволення, хто до нього входить?
От. А чи будуть, перепрошую питання, чи будуть назрівати конфлікти? Чи будуть так назрівати конфлікти у зв'язку з тими подіями, що наразі відбуваються під парламентом? Адже ми бачимо, що там не тільки так виступають там експолітичні фігури, а й чинні народні депутати, заступник, ви правильно сказали, голови фракції «Самопоміч» Єгор Соболєв безпосередньо. Ми ж бачимо, що наразі з «Самопомічі» лишилися Соболєв і Семенченко. Так, решту вони і не критикують. І по голові не гладять, тобто вони по суті відмовчуються. Вони просто ігнорують цю тему. То будуть якісь конфронтації всередині парламенту, всередині парламентських груп, фракцій? Будуть, а потім не будуть. Українська політика влаштована таким чином. Колись такий у нас тут був політолог, зараз він десь виїхав, Дмитро Видрін. Він колись сказав, що в Росії, цитата так звучала, в Росії не горять рукописи, в Україні не горять мости. Що я маю на увазі? У нас завжди всі один з одним конфліктують, потім сваряться, потім знову працюють разом. Наприклад, можемо згадати, що Андрій Білецький, керівник політичної партії «Національний корпус», про Семена Семенченка. Буквально пару місяців тому був коментар його з Верховної Ради, з кулуарів, коли він сказав приблизно, що з цим негідником я на 1 гектарі навіть не хочу поруч бути. А тут вже і Семен Семенченко, і Національний корпус разом приймають участь в акції. Хоча, тут хочу підкреслити ще раз, що Національний корпус, в принципі, не активно приймав участь, вони не виступали їх спікери зі сцени, і взагалі вони так дуже скептично ставилися, особливо до наметового табору. Особливо, коли розбили намети, вони навіть там ходили жарти у них в середовищі, що цікаво, хто перший їх знесе, ці намети, поліція чи бійці Азову. От. Я все ж таки це сприймаю як велику політичну гру, всю цю історію там, да, між президентом, міністром внутрішніх справ, Михайлом Саакашвілі. От якраз хотіла вас запитати так само про війну, точніше про конфлікт між президентом і міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Про нього вже заговорили не тільки зараз. Так? Не тільки зараз. Він назрівав, і от читаючи одну статтю наших колег з «Української правди», у розмові з кореспондентом «Української правди» один з наближених до президента депутатів сказав, що важливо не хто поставив намети, а хто дав це зробити. А це зробив Арсен Аваков. То як надалі розвиватимуться ось ці події між президентом і керівником силової структури? Тому що от зараз така негарна ситуація склалася. Ми розуміємо, що на Банковій так само побоюються, так, щоб це все ж таки не захопило хвилею людей. Я не знаю, чи захопить хвилю. Я би навіть ширше дивився. Не хто дозволив поставити. Давайте далі дивитися. Хто дозволив Михайлу Саакашвілі перейти кордон. Прикордонна служба підпорядковується Міністерству внутрішніх справ. Ніякого спротиву реального. Я просто був і там. Двома автобусами їхала ця делегація, я був в одному з них. Ніякого спротиву особливого не було для того, щоб Михайло Саакашвілі перетнув кордон. І всі ми, журналісти, хто був на місці, чудово розуміємо, якщо б був наказ не пропускати, ніхто б нікого не пропустив. Тому що там було не особливо менше правоохоронців навколо цього Шегині Краковець, ніж зараз в урядовому кварталі. Тобто хтось дозволив йому перетнути кордон. Ясно, ми розуміємо, кому підпорядковується силовий блок, окрім СБУ і армії. Тобто, ми це сприймаємо, я маю на увазі журналістське середовище, яке там володіє певною інформацією, спілкується оф-рекорд з політиками. Всю цю історію, яка зараз ми бачимо в центрі міста, ми сприймаємо як конфлікт між Арсеном Аваковим і Петром Порошенком, не більше, не менше. І більше того, можливо, там ще й інші гравці, там говорять багато про Ігоря Коломойського, який, можливо, фінансував цю всю історію. Разом в парі з Арсеном Аваковим. Але це знову ж таки чутки, ясно, що ніхто з них ніколи цього не підтвердить. Але ми розуміємо, що якщо поліції потрібно, або знову з досвіду, то ніхто ніякі намети нікуди не ставить. А якщо ставить, то їх досить швидко зносять. Їх не зносять, вони стоять. Значить, Національна поліція не отримувала наказу для того, щоб протидіяти особливо або зносити. Все просто. Але ми не відкидаємо тут ролі, я так розумію, Коломойського, так? Звичайно. Тобто хотілося б, щоб Дерев'янко вже прийшов, ми його запитаємо. Пана Дерев'янка ми чекаємо дійсно позафракційного народного депутата, який безпосередньо бере участь у усіх подіях, які ми наразі обговорюємо. Знаю, що він дорогою до нас. Чекаємо, сподіваюся, він дасть свої коментарі вже безпосередньо у нашій студії. Так от, все ж таки про роль Коломойського. Яка вона, з ким він на цій акції? Точно не знаю, але принаймні ті чутки, які в політичному середовищі є,
Говорять про те, що Михайло Саакашвілі їздив до Коломойського, про щось вони там говорили. І він їздив, і Валентин Наливайченко, і Юлія Тимошенко. От кожен з них це заперечує, говорить, що це дурня. От, але, в принципі, джерела, які про це повідомляють, різні, заслуговують, напевно, довіру. І ми цього не виключаємо. Тим більше, що, знову ж таки, повторюсь, мости в Україні не горять, тому ми можемо згадати з одного боку, як Михайло Саакашвілі виступав дуже активно проти Коломойського в медійному полі, будучи ще головою Одеської обласної державної адміністрації, і до того, як він вривався в кабінет Украероруху, щось там звинувачував МАУ там, і Коломойського безпосередньо там, по Одесі, так само вони воювали. Але тепер їх інтереси, можливо, збіглися, тому що Ігор Коломойський зараз не в Україні, має тут певні проблеми, можливо, він би хотів, як говорять, повернути контроль за цими активами, які перейшли державі. Можливо, він використовує якісь інструменти в тому числі. Але це, знову ж таки, чутки, я не можу стверджувати, що це є так. Але ви сказали, от, що по ваших відчуттях, так, ця акція, це, от, ну, так би мовити, зорганізований своєрідний Майдан провалився. Чому це сталося? Чому, от чому? Ну, тому що Де була ця прогалина? Немає революційного моменту, немає. Ну, тобто, вони кажуть, от Порошенка всі ненавидять. Можливо, і ненавидять, але не дістав, значить, він людей. Плюс, можливо, для людей далекі ці гасла. І не близькі, там, судова реформа, перепрошую, антикорупційний суд, депутатська недоторканність, там ще щось. Ну, просто, якщо говорити людей, і трошки інші цікавлять моменти, якщо їх, буквально їх цікавить там ціна на газ і ціна в магазині, якщо так вже примітивно про це говорити, на продукти харчування. А типу антикорупційний суд, де це, що це, типу, вони не дуже розуміють. Вони знають, що якщо щось говорять про антикорупцію, то десь Дін Шабунін поруч ходить. Вони не дуже розуміють, хто це. І так далі. Тому... От ви зараз якраз говорите про інтереси так, українців, які є особисто в них. Я читала тут одне соціологічне дослідження, воно проводилося влітку 17-го року, тобто воно свіже, що якраз боротьба із корупцією особисто для наших громадян, вона займає лише 5-те місце з того, що їх насправді цікавить. Перше – це контроль за ростом цін, потім безробіття, потім військові дії на Донбасі і соціальний захист бідних. Ну, а корупція цікавить людей лише, судячи із цього соціологічного опитування, якщо говорити особисто про українців, лише на 5-му місці, в 5-ту чергу. Тому будемо тепер обговорювати саме те, що ж відбувається під Верховною Радою, що ж людей там цікавить. Я рада вітати у нашій студії, нарешті, народного депутата України, позафракційного Юрія Дерев'янка. Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю вас. Сьогодні ми говорили вже дуже багато про мітинги під Верховною Радою. Хочеться почути вашу відповідь як безпосереднього учасника цих подій. Так? Чи вдалася акція, чи ні? Тому що пан Сергій Гришин сказав, що акція провалилася. Ваша позиція яка? Я не знаю, про яку акцію, яка провалилася, говорить пан Гришин. Але акція наша триває. Вона не завершена. І, мабуть, дуже дивно чути, що щось завершено, чи щось провалилося, чи щось відбулося. Насправді, ми всі є свідками подій, які відбувалися впродовж цих днів, з вівторка. Про вимоги, які ми виставляли, і велика кількість наших партнерів і громадян України. І про те, як вони були проігноровані, про те, що ми залишилися разом з громадянами України на площі під Верховною Радою, і про те, що ці вимоги залишаються. І я, наприклад, пропоную до цих вимог додати ще одну вимогу, щонайменше. Це вимога, яка випливає логічно навіть уже з тих дій, які ми бачимо, що зараз здійснює президент України. Я запізнився на вашу передачу, тому що ми були в Генеральній прокуратурі, де пану Луценку передали заяву про злочин, який був здійснений буквально вчора. Викрадені 3 людини бійцями Національної гвардії з зброєю, з застосуванням насильства. Коротко, це виглядає так, що громадяни, вони були громадянами Грузії, які по-різному в різний час проживають на території України, деякі по 3-4 роки, один з них проживає 10 років. Були схоплені на вулиці, без пояснень, без нічого, наділи їм на голову мішки,
значить, кайданки, наручники, засунули їх в автомобіль, для яких зеків перевозить автозак ув'язаних. Завезли їх на територію аеропорта Жуляни. Після цього всіх їх завантажили у літак Національної гвардії разом з бійцями Національної гвардії, які були в балаклавах, обмотали ноги скотчем. По 6 кайданок натягнули на кожного з них і прикували до місць, до сидінь. І таким чином відвезли в Грузію, 4 години вони летіли, і в Тбілісі, в аеропорту їх там викинули. Тобто люди, громадяни Грузії, які мали, деякі з них всі мали право на постійне місце проживання. Міхаїл, один із цих людей, взагалі має чудову дружину молоду, дитину 4-місячну Ніколь. І в такий спосіб хтось діє в Україні. Хто? Це Національна гвардія, яка порушує всі можливі закони України, Кримінальний кодекс, і викрадає людей з застосуванням насильства, і таким чином вчиняє. Якщо хтось мав якісь претензії до цих громадян, то це означає, що є процедура, яка мала бути виконана, є право на судовий захист кожної людини, є право на надання адвокатської допомоги, правовий захист. Це все було брутально. Добре, що їх в Грузію відвезли, а не кудись в якийсь чорний ліс. Пане Юрію, оскільки ви не так давно до нас долучилися, у нас дуже багато питань до вас. Ми почули вас і... Можна коротко завершити? Завершити коротко, будь ласка. Я вважаю, що 4-та вимога, яка має бути, це має бути вимога про те, що був ухвалений закон про імпічмент президента, тому що у нас кожний президент, який стає президентом, кожний черговий, він дуже швидко використовує свої неймовірні повноваження і найголовніше – безкарність. Тобто грабує людей, те, що мій колега говорив, через різні схеми, і те, що люди більше і краще чують. І найгірше, дає різні незаконні команди, які потім виконуються, але немає ніякого покарання. Неважливо, проти кого це буде закон застосований, важливо, щоб у нас не було наступних майданів. Тому що наші всі майдани вибухали, в першу чергу від того, від неадекватних дій президентів, які не можна було врегулювати законним способом. Спокійним, цивілізованим, законним способом і механізмом. Тому такий механізм має бути в Україні. Тим більше, що з 96-го року, з дня прийняття Конституції, це передбачено, але закону до цього часу немає. Пане Юрію, хочеться почути вас, хочемо чути дійсно правду. Хто займається фінансуванням цієї акції? Я не кажу зараз про те, проплачена вона чи не проплачена. Хто дає кошти на те, щоб люди жили в цих наметах, на те, щоб їх там годували і так далі? Хто є, так би мовити, бенефіціарами цього, у тому числі можливо, з нинішніх чиновників, з попередніх чиновників? Вчора було віче, яке називалось «Україна після Порошенка». І після віче, ви бачили, як нам блокували це віче, не давали навіть звуком нашим скористатися, які не пускали 1,5 доби на площу. І ми такими підсобними засобами скористувалися. Але люди потім все-таки пішли і забрали цей звук. Так от, після того, коли це сталося, до мене підходили люди, це кілька десятків людей, можливо, десь 20 чи там більше як 20 точно. І казали: друзі, хлопці, куди вам перерахувати якісь кошти? Скажіть, будь ласка, куди, як ми можемо допомогти, куди перерахувати? Ми все бачимо, ми все розуміємо і таке інше. Так, дійсно, треба купити дрова, так, дійсно, треба купити продукти харчування, так, дійсно, треба купити щось. У нас був такий період часу, що людей було більше, наметів було менше. Яка це сума? Про яку суму йдеться? Перерахованих грошей? Я не знаю, але ми дали зараз рахунок, і ми домовились так, що ми будемо рахунок показувати публічно, скільки туди коштів надходить і на що вони використовуються, для того, щоб було зрозуміло. Звісно, що не можна не допомагати, якщо ми хочемо, щоб люди могли якось себе гріти, обігрівати і харчуватися в кінці кінців. Тому що це ніхто не розраховував, що таке буде цинічне ставлення до людей. Але на цьому етапі спочатку це допомогли люди, які там різні дрібні підприємці, які зголосилися. Хтось дав палатку, хтось купив палатку, Пане Юрію, хтось намет, просто я хочу розуміти, хтось це інші десятки тисяч чи сотні тисяч, хоча б приблизно розуміти,
масштаб фінансування, який наразі, от як ви говорите, людьми виділяється для того, щоб підтримувати цю акцію протесту? Ще я не бачив цих Не виділених масштабних, як ви кажете, десятків чи скільки тисяч. Я тільки бачив одне, що є зараз таке бажання, що перші кошти якісь там почали надходити, що у нас є, наприклад, там кілька є підприємців дрібних, які продукти деякі привозять, деякі ресторани мають, то так само підвозять. Хтось погодився там кілька тих там машин, не машин, а таких середніх мікроавтобусів дрів підвести. Тобто ми раді будь-якій допомозі. Зараз будь-яка допомога на вагу золота, тому що всі тільки думають, щоб це якимось чином все не було підтримане, було якимось чином знаєте, негарними речами охарактеризовано, дискредитовано і все інше. Тому нам дуже важливо, щоб ті люди, які сьогодні вийшли за нас всіх з вами відстоювати ці важливі позиції. Мій колега, я чув, коли заходив до вас, що він там казав, що це людей не цікавить, ці вимоги не цікавить. Насправді, ті люди, які приходять на Майдан, з якими ми говоримо, і вони розуміють насправді, що це таке є, вони кажуть, так, дійсно, це правильно. Це, тобто правильні кроки. Тобто нам треба не з наслідками боротися, а боротися з причинами. Тому що якщо причини не подолані, ми потім нам маємо і грабіж, і тарифи, і все інше. Це так само важливо нам це все ліквідувати, але ліквідовувати треба починати спочатку, з кореню, а не з наслідками. З наслідками вони хочуть, щоб ми боролися. Пане Юрію, добре, якщо ви говорите про те, що акція протесту фінансується здебільшого громадянами, яка роль там Саакашвілі і чинних народних депутатів, які наразі залишаються, Соболєв, Семенченко, ви, решта депутатів, яка роль? Тобто, ми прекрасно розуміємо, що все одно рух нових сил так само у якомусь матеріальній допомозі цим людям, вона ж не відкидається, вона так само є. Послухайте, все дуже просто. Якщо наші представники руху нових сил приїхали з регіонів, якщо вони взяли зараз, дали гасло, дали клич, і хтось підтягнув палатку, хтось із родичів тут присутній, вони приїхали на своїх машинах. Звісно, ми не тільки ради них залишаємося, ми залишаємося ради тих людей, українців, які також погодилися бути на площі і бути до кінця, до того, щоб вимоги були виконані. Ви кажете, яка наша роль? Це саме елементарна. Поліція блокує, фізично блокує, незаконно, пояснюю, незаконно перешкоджає тому, щоб, наприклад, продукти харчування потрапили на територію наметового містечка. Так само і дрова. Так само, як і звук. Адже всі ці речі ми в заявці писали. І ці всі речі є абсолютно законними. І звук, і підсилююча апаратура, і сцена, і намет, і засоби обігріву. Тобто це є законні речі. Ми писали, коли давали заявку на проведення акції, що буде проводитись акція і на вулиці Грушевського, 5, і на вулиці Грушевського, 5А, і на площі Конституції, безстрокова. Це в нашій офіційній заявці вказано, яка є зареєстрована. І для того, щоб провести акцію і було комфортно громадянам України під час проведення акції, то можуть і будуть використовуватись такі засоби і такі речі. Тому поліція має зробити тільки одне – перевірити, щоб нічого не було зайвого, щоб не було ніяких небезпечних речей. І все це пропустити. Що вони роблять? Вони кажуть не так. Ви депутат, візьміть, будь ласка, мішок з цукром і пронесіть. А я кажу, добре, а чому громадянин не може це пронести? Тому що він не може, а депутат може. Кажуть, от дрова, будь ласка, візьміть ці дрова і пронесіть. Так, я дійсно ношу і продукти харчування, і дрова, і всі інші речі, тому що поліція перешкоджає і створює такі погані умови. У нас дуже вже обмежений зараз час. Я хочу, щоб ви відповіли на ще одне питання. Пан Сергій говорив про те, що він спілкувався з людьми, які наразі перебувають біля парламенту, вже забули про ті 3 вимоги, з якими вони туди вийшли. Зняття недоторканності, антикорупційний суд, виборче законодавство, що зараз уже фактично за мету люди ставлять скинути владу. Це дійсно так? Скажіть, будь ласка, нам. Я вам хочу пояснити. Дивіться, Тільки дуже коротко. Дивіться, якщо хтось хоче скинути владу, влада мені не подобається так само. Але немає сенсу нікого скидати взагалі, якщо ми не поміняємо правила. Тому що уявіть собі, що завтра вони самі навіть пішли геть. Але правила залишилися ті самі. По цих самих старих Януковича правилах ми оберемо точно таку саму владу. 65% парламенту було оновлено. І що? І ми маємо ту саму картину, як мали при Януковичі. Яка кінцева навіть ще мета? гірше. Перша і засаднича мета – це змінити правила, заставити цей парламент, заставити президента це зробити. Слухайте, звісно, якщо він не хоче це робити, то він має піти геть в кінці кінців. Але ми просимо, зробіть це. Коли був ще навіть той жахливий парламент минулий, то ми одне тільки правило під сильним суспільним тиском змінили. Це був закон про люстрацію. І вони голосували проти своїх друзів, проти своїх власне, там, якихось подільників і все інше.
Ще раз кажу, якщо ми не змінимо систему і засадничі правила формування влади, то якщо навіть ця влада кудись зараз піде, чи хтось думає, що її може скинути, вона сформується за такими самими старими правилами, така сама жахлива. Пане Тому Юрію. наша головна мета – це поміняти оці правила. Це ключове. Пане Юрію, час А потім спливає. вже оновити парламент. Сергій, будь ласка, дуже коротке резюме того, що почули від Юрія Дерев'янка. Я би хотів питання задати насправді. А яка мета на сьогоднішній день блокування проїжджої частини, якщо 2 тижні не парламентських, не сесійних? Просто коротко відповідь. Дивіться, ми не блокуємо проїжджу частину, ми проводимо акцію в межах тієї заявленої нашої дислокації, яка там є. Ми проводимо там акцію. Мета дуже проста. Мета та, що велика кількість людей збирається на вічі, і чим більше наступне вічі Яка буде велика ще. кількість? В чому скільки було Послухайте, вчора було людей, в мене зустрічне питання, скільки було 17 числа людей, на ваш погляд? На мій погляд, Так, 17 до числа. 5 тисяч. Значить, вчора приблизно о 15 годині було людей більше, чим було 17 числа. Панове, ми маємо О з вами 15 зараз годині. попрощатися. Ми продовжимо цю розмову зараз. От за межами цієї студії поставимо одне одному всі питання, які зараз хочемо. Юрій Дерев'янко, позафракційний народний депутат України та заступник головного редактора видання РБК Україна Сергій Гришин були гостями цієї студії. Далі в ефірі «Заман». Дочекайтеся. Ми побачимося вже найближчим часом. Дякую, що були з нами. Дякую, що довіряєте. І до зустрічі.